Історична суперечка. Жителі острова Пасхи вимагають від Британії повернути на батьківщину одну з відомих статуй. Її вивезли англійські моряки ще півтора століття тому. Чому така важлива для острів'ян ця споруда та чи піде Британія на поступки? Дивіться далі. Таємниці острова Пасхи стережуть кам'яні велетні моаї. По всьому острову їх десятки. Уже сотні років вони пильно вдивляються у далечінь. Ні, не чекають на чужинців з моря. Зосереджено стежать за життям на острові. Утім, однієї скульптури надзвичайно важливою для місцевих не вистачає. Її ім'я – Хоа-Хокананая. Статую вивезли англійці у 1868 році. Це скульптура, яка оберігає мир у нашій спільноті. Замінити її немає чим, тому ми хочемо повернути її назад у сім'ю, щоб вона могла виконувати свою роль. Нині двометрова статуя – окраса Британського музею. Окрім своєї місії, скульптура унікальна ще й тим, що має особливе різьблення на спині. Таких малюнків немає на жодній іншій статуї. Моаї – це не Мона Ліза, яку можна продати і повісити на стіну. Моаї – це втілення духу наших предків. Слово «моаї» означає «статуя». Але це більше, ніж просто статуя. Це справжнє людське обличчя, яке має енергію і душу. Тому ми вважаємо, що в нас украли моаї. Британський музей – не те місце, для якого призначалися статуї нашого острова. З листопада минулого року чилійські посадовці і представники місцевої спільноти проводять регулярні зустрічі з керівництвом Лондонського музею. Британці на поступки не йдуть, адже зі схожими вимогами до них уже зверталися Італія, Греція, музей з Гібралтару. У британському музеї сказали, що повернути статую буде складно, тому що в них багато артефактів з усього світу. Якщо вони віддадуть один, весь світ вимагатиме того ж самого. Відкупитися від британців мешканці острова Пасхи хочуть кам'яним послом. Планують подарувати музею нову статую, навіть більшу за нинішню. Ми зберігаємо свою культуру, тому в нас досі є люди, які можуть зробити моаї спеціально для Англії. І вона відіграватиме роль своєрідного посла в цій країні. Але та моаї, яка зараз в Лондоні, створена не для такої ролі. Вона має дух наших предків. Уряд Чилі і спільнота острова поки що планують домагатися повернення статуї дипломатичним шляхом. Якщо ж не вийде, обіцяють позиватися на британців до суду. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.